Знай наших. Запорізькі авторки Анастасія Косодій та Поліна Положенцева представили свої вистави на драматургічному фестивалі «Тиждень актуальної п'єси». Близько 20 найкращих творів було публічно зачитано у Києві. Своїми враженнями від поїздки дівчата поділились з нашою Кариною Рибачонок. У міському арт-центрі «Лов Млин» йде репетиція. На сцені актори готуються до вистави «Сестра». І не розумію, чому мене такою не вважають інші. Серед них і керівниця театру нової запорізької драми Анастасія Косодій. Нещодавно дівчина повернулася зі столиці, брала участь у драматургічному фестивалі «Тиждень актуальної п'єси». Там представила свій твір «Хто вкрав твоїх коней?». Тема п'єси – російсько-українська війна. Любіть – значить страдати. Кожен раз. І цей раз, і кожен наступний раз. Це називається завжди. Можна зайти з ума. Почему не сходит с ума? Как это выдержать? Как это выдержать? Нужно взять золото. Или меня. Тебя. Хочешь быть дочкой короля Украины? Хочешь быть моей дочкой? Просто сделай все правильно. Просто исправь все, пожалуйста. Убить свою мать. И править ее царством. А когда-нибудь ты унаследуешь и это? Если я убью свою мать. Если убьешь. Анастасія розповідає, вибрала саме цю тему, бо щодня стикається із людьми, які нагадують про війну. Це проблеми тимчасово переміщених осіб та звістки з фронту. Кожен день, коли я йду на роботу або просто йду по місту, я бачу маркери, які відмічають для мене те, що йде війна і те, що відбувається в країні, тому так чи інакше все це просачується в п'єсу. Разом з Анастасією їздила на фестиваль іще одна запоріжанка – Поліна Положенцева. Представила постанову «Четвер будь-якого місяця». В основу п'єсу покладені реальні події. Авторка розповідає про 8-річну дівчинку, яку викрили на вулиці. Через декілька днів дитину знайшли мертвою на острові Хортиця. Батьки не змогли пережити втрату доньки. Я пыталась сделать как вот портрет трагедии, передать вот конкретно вот одно чувство, вся пьеса как бы об одном чувстве. Боли, безвыходности и неумение людей выйти из этого состояния. Как бы люди, они не замечают каких-то вневременных ценностей, мы все привязаны к своим близким, к каким-то состояниям, благосостоянию, к месту жительства. И мы не можем от этого всего отказаться без боли. Зараз дівчата готуються до нових літературних подій. Настя слідкує за тим, як проходять репетиції до нової вистави, а Поліна працює над новими п'єсами та проєктами. Карина Рибачонок, Юрій Поворознюк, телеканал Z. В нашій студії Вікторія Петрова, арт-менеджер театру «Запорізька нова драма». Пані Вікторія, повернусь до свого запитання щодо значимості, щодо актуальності і щодо поважності фестивалю «Тиждень актуальної п'єси». Отже, що стосується театральних кіл і, в принципі, всієї України мистецької, яка цікавиться процесами в культурі, в театрі, в мистецтві, це дуже потужний фестиваль. Він чи не єдиний, дуже мало таких фестивалів сьогодні є в Україні. Власне, щодо актуальності, вже закладено у його назві, туди відбираються тільки актуальні п'єси на актуальні питання, на сучасні якісь проблеми з алюзіями або метафорами. Це ми можемо вважати саме в театральних колах його таким собі соціальним ліфтом для драматурга. Тобто сьогодні не так багато можливості молодому драматургу заявити про себе, знайти собі театр, акторський склад або режисера, який його поставить. А тим більше, якщо ми говоримо про таку течу, як нова драма. І саме «Тиждень актуальної п'єси» знайомить. Він його більше навіть можна назвати фаховим, ніж розважальним. Тому що дійсно там люди знаходять один одного, знаходять режисери, знаходять собі постановки, п'єси, тексти, щоб працювати з ними. На жаль, не так багато зрештою ставиться п'єс на великій сцені, але маємо бути чесними, не так багато п'єс і пишеться для саме великої сцени в напрямі нової драми. Говорячи про актуальні теми, які вони були на цьогорічному фестивалі? Про що найбільше говорили наші драматурги? Цього року говорили про війну, про... На превеликий жаль. На превеликий жаль, так.
говорили про сексуальну ідентифікацію, про якесь розуміння і власного тіла, власної тілесності, себе як індивідуальності, про була окрема програма за межами конкурсу білоруської нової драми. Там теж говорили про сучасні такі соціальні аспекти, які притаманні їхній державі. В чомусь вони перегукуються з українською буденністю, в чомусь дуже відрізняються. Тиждень актуальної п'єси – це не тільки читання п'єс, ескізи та вистави, це також майстер-класи і круглі столи. Тобто, повертаємося до визначення, він драматургічний, драматургійний в тому плані, що він шукає драматурга, він навчає драматурга, він вишколює, можна так сказати, драматурга, тому що, от, наприклад, нашу Настю Косоді читають вже не в перший раз її читають, і відзначають дуже багато драматургів, які вже третій, четвертий раз подаються на тиждень, і їхні тексти набувають якоїсь змістовності. Власне, хотів у вас поцікавитись, а якось сприймається Запоріжжя, так звана Запорізька школа? Якщо можна так назвати, Запорізька школа, Запорізька якщо, драматургія. Скажімо, Запорізька нова драма і наш театр, то, в принципі, ми співпрацюємо і дружимо з театрами Києва, незалежними, там, з постплей-театром, наприклад. І їздимо туди на гастролі. Постплей-театр приїжджав до нас в Запоріжжя на Дні української драми в липні. Багато драматургів приїжджали на Ніч української драми під час Запорізької книжкової толоки до нас. Тобто ми в такому дуже гарному темпі ввійшли взагалі в театральне життя країни, і дуже котується наш театр в цьому плані. Скажіть, а як часто п'єси запорізьких драматургів ставляться в театрах інших міст? Таке є, чи поки що до цього не дотягли, як то кажуть? Якщо ми говоримо про нову драму, то, скоріш за все, ні. Ми тільки їздили з гастролями, і ми плануємо нові гастролі. Розкажіть трохи більше про нову драму, тому що якось ми все більше і більше торкаємося цього театру, а інформації, ну, скажу відверто, не так вже багато. Тобто про течію чи про наш театр? Про театр. Театр «Запорізька нова драма» виник півтора роки тому. В липні минулого року ми зібралися з Настею, вона написала текст «Котел». І до нас тоді приїжджала вистава «Сіра зона» від театру переселенця. І ми, власне, побачили, що людям це подобається, що таке можна робити. І треба спробувати це з українським текстом, з запорізьким текстом, з запорізькими реаліями. Ми зібрали команду акторів, трупу. Тоді у нас не було ще професійних акторів. І зробили виставу, прем'єра якої була 24 серпня на День Незалежності. І, власне, цю дату ми вважаємо початком існування театру нашого. Влітку цього року ми зареєстрували наш театр офіційно і працюємо в репертуарному режимі, тобто у нас є плани, у нас є розклад. А говориш про акторський склад. Це професійні актори, це актори, які, можливо, ще навчаються, чи це люди, які просто відчувають собі актори? На сьогодні у нас 8 акторів, двоє з яких професійні актори, колишні актори театру ВІ, драматург, менеджер і ще четверо аматорів, які пройшли вже всі круги ада, як то кажуть, і набули дуже цікавого досвіду, і ми працюємо над їхнім і нашим розвитком надалі. Запитання, яке надійшло на нашу сторінку у Фейсбуці, чим все ж таки, на ваш погляд, класичний театр відрізняється від сучасного? Ну, сучасний театр
на це формулювання трошки не про професійність. Якщо ми говоримо про сучасний театр, то це може бути театр, який працює сьогодні, в 2016 році, але з текстами, темами і інструментарієм там 19-20 століття. Тобто в цьому плані, з якого боку ми називаємо його сучасним? Якщо я розумію, про що питання, але я б тоді його сформулювала, про що, чим відрізняється класичний театр від течії нової драми або від постдраматичного театру. Перш за все тим, от я скажу про постдраматичний театр, так? Перш за все тим, що він шукає новий інструментарій, нову мову драматургійну саме, тобто і актуальні сучасні теми і тексти. Класичний ми бачимо сьогодні і в Запоріжжі в тому числі, коли з текстами сучасного нового театру працюють зі старим інструментарієм, з інструментарієм класичного і психологічного українського театру. І це такі два всесвіти, які вони не можуть перетинатися, але на теренах українських вони, на жаль, перетинаються. Це не говорить про те, що хтось із них поганий, а хтось добрий, але це різні напрями, вони працюють з різними темами, з різними інструментами і доносять, в принципі, дуже різні меседжі. В нашій студії Вікторія Петрова, арт-менеджер театру «Запорізька нова драма», і ми повернемося до нашої бесіди буквально за декілька хвилин. У нас на черзі рубрика «Афіша». А в нашій студії Вікторія Петрова, арт-менеджер театру «Запорізька нова драма». Пані Вікторію, давайте дещо поговоримо про саму течію «Нова драма». Що вона передбачає? Що це за напрямок такий? В Росії і в Україні нова драма як явище з'явилася в нульових роках. Це течія постдраматичного театру, яка... як це сказати, відмовляється від інструментів класичного театру. Головна те, що відбувається на сцені, не обов'язково героями драми, п'єси, не обов'язково мають бути реальні люди. Тобто це може, там навіть може не бути людей в принципі. Тобто нова драма, перш за все, шукає нову мову. І новий спосіб передачі того, що новий спосіб інтерпретації тексту як такого. Тобто вона працює із сенсами, і це в тому числі і перформанси якісь, і інсталяції, тобто якісь проекти. Це не обов'язково вистава в тому розумінні, яке притаманне класичному театру. А вона, та нова драма також відмовляється від фабули, від лінійності сюжету, від сюжету як такого. Тобто це подекуди якийсь такий проміжок або відбиток реальності, який передається, от як драматург його бачить, от як може, так і передає. Тобто це може бути чийсь вербатім, просто цитата. Або це можуть бути якісь, не знаю, замальовки навколишності. Ну, це такі дуже вузькі приклади, але, в принципі, найголовніше – це пошук нової мови і нової інтерпретації. Вікторія, це все ж таки більше глибокий андеграунд, чи це все ж таки те, що потроху наближається до мейнстріму? Що можете сказати? Ну, до мейнстріму сьогодні в Україні воно дуже повільно наближається, скажімо так. Але на шляху. Взагалі течія нової драми дуже популярна. Там одним з найголовніших представників нової драми у світі є Лондонський театр. Це дуже популярна штука як в польське мистецтво, так? А серед наших сучасників в інших країнах. Але вона насправді дуже відрізняється, російська, українська, між собою дуже сильно відрізняються, і так само ще сильно відрізняються від того, що відбувається у світі. Це сформульовано в принципі, реаліями, які є в наших країнах. Говорячи про Запорізький театр нової драми, хто є ваш глядач? Запоріжці.
А до нас насправді приходить дуже різна публіка. У нас і люди третього віку, і молоді люди. І хоча ми на кожній афіші пишемо 18+, все одно хтось приведе якогось підлітка. І це теж добре, тому що 18+, це така собі умовність, на яку ми зважаємо через умовності у суспільстві. Якщо ти бачиш у собі сили, якщо ти здатен сприймати, то вік – це не обмеження. Традиційні поцінювачі театрального мистецтва, які зазвичай відгуки залишають після ваших вистав, після ваших прем'єр? Бували різні випадки, але негативу чи якихось суперечок, чи якоїсь відкритої критики публічної такого з нами не траплялося. Тобто відкритого такого протистояння, як то кажуть, батьків та дітей старої та нової школи ви не спостерігаєте і начебто все. Відкритого і публічного – ні. Але не відкритого і не публічного? Ну, в принципі, протистояння – це в чомусь навіть і добре в плані конкурентної здатності. І це притаманне всій Україні. І не тільки театру. Це притаманне усьому. За кілька хвилин повернемося до нашої бесіди. У нас на черзі огляд соцмереж. В нашій студії Вікторія Петрова, арт-менеджер театру «Запорізька нова драма». Пані Вікторія, теми п'єс і п'єси, які ви ставите, звідки вони і яким темам ви надаєте перевагу? Вони з голови і з душі, мабуть, драматургів. Ми не додаємо перевагу якимось певним темам. Мета нашого театру – презентувати явище нової української драми. Запоріжжя. Тому мова текстів може бути будь-яка, але це мають бути драматурги українські. І драматурги, які працюють з течією і з розумінням нової драми. Тому сьогодні ми про це заявили, завтра у нас стартує новий проєкт «Сезон читок». Це проєкт, раз на два тижні ми будемо читати п'єси українських драматургів із драматургами, з присутністю драматурга. Ми будемо їх запрошувати, привозити в наш театр. Відбуватиметься читання, потім обговорення. І, власне, для драматурга це дуже важливо – бути присутнім на читці своєї п'єси. Теми ми не вибираємо, але вони формулюються десь, мабуть, у повітрі, тому що, що болить, про те і пишуть. А болить зараз найбільше, всі розуміють, що болить. Але не тільки про війну, не тільки про конфлікти. Дуже сьогодні такою наріжною темою в українському суспільстві стало там права ЛГБТ, дискримінація жінок. Взагалі, дуже у нас представлено потужно фемінізм в українській драмі. Тобто про це пишуть, і у нас є драматургині, які роблять і проекти спеціальні, не спеціальні, а про це, так би мовити. Те, що я вже говорила про тілесність, про сексуальність власну, про прийняття себе, про ідентифікацію свою. Сьогодні театр сучасний, постдраматичний, він не тільки в театрі як такому, він представлений в дуже багатьох соціальних проєктах, як засіб привернути увагу широкої аудиторії до якихось соціальних проблем. Тобто те, що найбільше працює на привертання уваги – це культура, це якісь розважальні методи. І сьогодні послуговуються будь-яким інструментарієм соціальні. В нашій студії була Вікторія Петрова, арт-менеджер театру «Запорізька нова драма». Час нашої програми завершено. Я прощаюся і передаю слово Дарії Сімутіній та команді інформаційної служби телеканалу «Зет». На все добре.